комарі кусючі. Як комарі кусаються, то дождя, наверное, не буде. В общем, ребята, підкармлюю я цей перець второй раз за його существование. Первый раз делала в процессе роста. С одной стороны підкармлювала залой, с другой стороны кизяк висипала. Це второй раз, він уже цвіте і є плоди. Що я зробила? От міжурядно викапую таку траншейку, землю сюди чуть-чуть відправляю, чуть сюди. Темно буде, да? Ладно. От, по дню було б хорошо видно. І зараз цю траншею я висипаю, вон там одне відро вже висипало. В общем, на цей ряд, зараз скажемо, скільки в ряду, ну як би вам сказати, раз, два, десь 3,5, хай грубо говоря, длина ряда. Оці відра ємкістю на 25 кілограм, я всипаю уже третє відро какашек. Ну вони, от такі вони не повні. Не повні відра, плохо видно буде, ну вже вечір. От, і викопив траншею, помет сразу, от що в перепілов собирається. І сюди я його розсипаю. От так, висипайся. От, бачите, какашки які. От перепілов. Аромат не очень приятный. А почему? А потому что есть молодняк перепелов, который кормится заводским кормом. А от них там соя плюс мясо костно заводская, трошки неприятно пахнет. И я даю в корм перепелам сейчас зелень, то есть травяная подкормка, она не сухая люцерка, а идут листья капусты, перебиваются в корм. Получается, ну конечно, запах такий есть. От капусти таке бздиння, чого я завжди й говорю, що убирайтесь в перепелятнику кожен день. І тепер я беру цю землю, яка отут от була, да? І зараз я його присипаю. От так. Присипаю. Я вже там проходювалася. Вже там проходювалася. Ну не треба сильно так і топтатися, тому що можна провалитися і зануритися в помет. От, і все. Земля мокра, дожди йдуть. Вже дня 4 йдуть дожди, сьогодні дощ. Ну і дасть Бог, буде ще й завтра дощ. Обично ночі дощ іде. Зараз хорошо я це все прикрию. Це підкормка для моїх болгарських перців, які вже в метр в висоту. От так, ребята, все садимо на перепелинному пам'яті. Ну, є в мене куриний пам'ят, ще перегной, є від кроліків, від курей, там, від гусей. Ну, в більшій часті по городу, як удобрення, от таке свіже підкидаю я. От, іменно, от так, прямого направлення в больших об'ємах, комарі кусючі. Це перепелинний пам'ят. По баклажанам я показувала вам перепелинний пам'ят. Показувала по картошці. Оця картошка літом я садила, да? Коли там, десь в початку іюля я її садила. Зараз вже початок августа. Ну як, вже середина августа. От такий картофель, отут от капуста. Я вам все розказувала, показувала. Прямо зверху. Картошка була посаджена, чуть землю отгорнула і зверху прям гепнула з оцих синіх відер чи стачки, я вже не помню. Гепала прям повністю, як його, перепелиний пам'ят. Все-таки перепелиний пам'ят, хороша, шикарна органіка. І дивимося. Листя, які у перців. Ну, це може і за сортності. Я знаю, що перцям він такий капризний. Йому треба і щоб і вода була постійна. Ну, красиві, креслаті такі кусти, шикарні. Що їм треба? І вода, щоб була постійна, щоб вони не пересихали. Питання треба, підкормки треба, там, по-моєму, два рази в неділю чимось підкармлювати. Ну, може, є мінеральні якісь удобрення, хто підкармлює, в кого в тепличках. Це все залежить, скільки там, яка у вас ґрунт сам був вагащений. Прошлий год на цьому участку нічого не було висаджено, от земля віддихала і сюди висипалась прошлий год, от в течение літа, осені, прямо сюди бросалася. Какашки отак само виносилися, бросалась, так що земля ще була і удобрена з прошлого году. Ну що у нас тут? Тут у нас на ці полоски і кавуни є, тут цибуля, сіянка треба було б викопати, бачите, дожді залили. І отако вниз у нас пішли сині баклажани і плюс отам цукіні, чи патісони, як вони ці зірочками називають, путаю я їх. От, цукіні, да, а патісони це як соусні кабачки. От так. Значить, що я зробила? Тут вже підкормлено, тут то, що замела від курей і від цеплят, в місті шелухою, подивіться відео, хто перший раз дивиться. І мені раз, два, три, чотири, отут може небо, там редька, п'ять, шість, ну може сім. Ну за неділю я його підкормлю. Тут зовсім геть другий сорт, він навіть видно чуть-чуть, іначе і нижчий, а от навіть вам і видно, бачите, оце, це один сорт. От, оце один сорт. Вибачайте, що вже темно, ну ви днем бачили. А он теж синіше листя, то геть другий сорт. От так. Ну і картошка. Тут трошки слива її мішає картошки.
тому що ветки слив, ну от слива вже почти що дозріває, обріжеться, та картошки трошки буде благодать. Ну нічого, картошка красива, між прочим, тут і жука на неї, і жук її і так і не поїв. А наверху там, звісно, я жука трусила, бо там вверху і картошка перша ця, що весіння посаджена. Так що я вважаю, от лично я вважаю, для сім'ї їсти постійно свіже м'ясо, тому що перепілку можна зарізати там, ну хто 45 днів ріже, ну взагалі-то 50, 55, 60 днів. Перепілку, через 2 місяці ви їсте м'ясо. Перепілка хороша, 3 штуки на кілограм, 4 штуки на кілограм, це петушки. Ну це треба пошукати, звісно, десь вибраковочних. А так петушки десь в чисті, без потрохів, 280 грам. Взагалі без нічого розчищений. Без серця, без пупчика, без печоночки, без семенників, без нічого, без легких, без нічого. Хай там саме менше, 280-290, в общем 300 грам петушки. Курочки більше. Курочки можуть і 330-360, це чистіше взагалі вже випотрошене. Плюс перепілка, не додає вам роботи, ви клеточку її посадили, корму її дали, водичку дали. От кожен день поддони убрались. І все, смотри, який корм даєте. Якщо даєте заводський, оцей сухий, ну вода, ну може пом'ят буде трошки сухіший. Так як в мене присутствує зараз оці всі подкормки, то капуста, то морковка, то ботва, то трава, така люцерка провялена. Пом'ят чуть-чуть, такий він. Що треба його вбирати, щоб не було цього аміачного газу в поміщенні. Ну це все залежить від вентиляції. Є приточка і вентиляція от точка. Лучше воздух гуляє, воно і навіть і пом'ят підсушується, і, ну як розположення клеток і так далі. От. І хочу сказати, що від перепілки взагалі нічого нема безвідходного. Голови, лапи, кров, перепілки, вони всі йдуть їм же ж туди в корм на переробку. Якщо нема у вас ізмельчителя, заводським кормите. Собакам, котам, в мене навіть покупателі Дніпропетровська просили, щоб їм продати голови, лапи. От перепілов цим собачкам, як вони шарпі, ну, собачки такі є, ось такі різні, вони декоративні, що в квартирах держать їх дорогі. Що такі волоси на них, як от у чоловічески, напишіть в коментарях, що бантики її тако зверху роблять. От, балонки там держать, ну, всякі такі, як від питомника, дорогі собачки. От просили мене, щоб були, давали обрізки. Кажу, ні, самої 10 ртов собак і 10 котів, так що, і плюс птиці треба, так що я їх перерабатую, нема. От, навіть люди отак шукають. Що ще хотіла сказати? Пір'я от перепілов. Курям дати зіли. Даже от зараз я замітила, що якщо я з зерном, ви бачили, да? Пір'я от перепілова щипала і з тою крупою даю курям. Ну вони зіли, а де воно так розлетілося? А я зараз так, в мене молодняк, кури там, петухи, щоб вони іменно проглотнули, щоб воно ніде не улетіло. Беру кашу, тобто кипіток, наприклад, 5-літрова кастрюля, туди десь кілограм дерті, крупи, там пшенична з кукурузяни наполовину, і в той кипіток бульк, і там хай з полчаса повариться, побулькає, воно таке трошки як ріковину віддає, таке кисілисте, от, і потім у ту, і через полчаса виключайте, вже покипіла та каша, і виключайте, і потім туди бульк, і оте пір'я. А воно ж то там приклеїлось, просто вже виключена каша. Туди. І пускай стоїть, вистигне, і потім даєте курям. А курка, вона ж дурочка, вона то умна, але вона бачить щось воно таке непонятне, як м'ясо, щось якісь лахмоття, все. Вона з кормушки, оце все, хватає хлап-хлап-хлап-хлап-хлап. І воно, виходить, не розлітається. Тому що я то сипала так, вони де виїдали, а де іменно пір'ячка такі на крилушках у перепілов. Це пір'я розліталась, мені потім приходилося ще замітати, опять сюди вносити в органіку в огород. От, а зараз я таку, щоб як жидка каша. Вони все сожрали петухи. Головне їм давайте гравій, пісок, ракушку, щоб там в пупчиках уже в петухів, у курей, щоб у пупчиках воно все перетирало, усваювалося, тому що пір'я це і є пір'єва підкормка. От є м'яса косна, косна, кров'яна і пір'єва підкормка. Пір'єва там найвеликий, там маленький процент протеїна, тому що тільки в тих колодочках чуть-чуть є отой жирок. Навіть не пам'ятаю, хто мені мама, по-моєму, розказала, що навіть пір'я оце від гусей брати, проварювати, і краплинки навіть жиру виступають. А у перепілів там в них жиру ні в року, тому що як мию клеточні батареї, то де каплі улавлювателі, то вони як перепілки ходять, то знизу каплі улавлюватель, знизу приходиться мені його замачувати і мить аж йоршиком, тому що воно тако як пиль і сало там аж налипає. Дуже, ну, є сало це в них в шкурах все одно. Так що такі діла. Я вважаю, що перепілка це взагалі шикарна віч. Плюс вони з 43-го, смотри, яка порода може, ну, взагалі-то з 40-го дня починають нестися, починаєте яєчко їсти. І опять 2 місяці перепілам, берете інку п'яйцо, опять закладаєте, тобто круглий год в потокі. Ну, м'ясо, де ти зараз візьмеш свіже, свіже, хороше, качественне м'ясо? Ну де? Ну де? Ну, а то вимочене, дохлятина всяка, дорези, тухлятина. Я взагалі так брезгую оце, що продають. Ну, може, десь хтось планово, да, вони вирощують прямо в направлінні і ріжуть перепілов на м'ясо. Ну, теж, щоб лучше більше заробити. Тобто, треба як удешевить корма, удешевить содержание, уменьшить їм срок жизни, і ти чуть дешевше поставиш корм. М'ясо, наприклад, м'ясо там 220 чи 200, він його не додержав там днів 5, зекономив на кормах, поставив 180-160, воно в нього розлетілось. А той чоловік, який вирощує качественне м'ясо, щоб воно було
як би сказати, і амінокислоти в м'ясі не було, воно як молочне. Оце теж ввели в цю моду. Молочний тіленок, молочний гусь в 3 місяці ріжуть, там молочна утка в 2 місяці ріжуть, молочний цыпленок там в 2 місяці ріжуть, я із породисти говорю. Ну, дебіли, та скажіть, це маркетинг, скажіть, що цей, просто я не докармлю, економлю гроші, вам продаю воздух, тому що те м'ясо, яке ви візьмете, от недокормлене, воно все одно синє. От любого педіатра спросіть, м'ясо, якщо воно до породи, коли його срок созрівання, наприклад, перепілку треба в 50 днів зарізати, а її ріжуть, наприклад, в 38, в 40, в 42 дня. Є там амінокислоти? Вам педіатр скаже, лучше заплати на 20 гривень дорожче і візьмете м'ясо, де іменно зарізали в повний срок. От так. Ви навіть можете і перевірити, якщо ви там свинину їсте, галядину їсте, візьміть м'ясо, якщо воно нормальне вже м'ясо, киньте його в кастрюлю, проверіть, який буде той кусок м'яса. Ілі візьміть, де оце кажуть, молочний. Ну так, да, молочний, чому молоденький хорошо? Тому що його на мангал, як обично зараз, на мангалі, на сковородки, фури-фури, я вже приготовила, там вогнем пройшло, тому що ви привикли до цієї риби китайської, де ото язик називається, як вона називається, без костей ото все. Ви бачили, там показують, як його вирощують ті в'єтнамці, там в них домики на балках таких стоять на воді. І в них туалет куди вони ходять? Вони сюди ходять в воду. Вони що миються, змилинки, порошки, туалети, каналізація. Все сюди в воду. І ця риба отут от плаває, і вони її вилавлюють. Я не знаю, її кисиш аж на губах жиру, той ужасний. Це мене мама колись купляла, я її розказувала, то я кажу, мама, подивись, з чого, це взагалі ужасно ця риба, її їсти не можна. Тобто, треба думати, що ми вложимо собі в рот, люди добрі, то що ви дивитесь, ай, кумаку, як мене мама завжди підбивала, те, кажу, мама, гадость, не можна її їсти, купляє. Це взагалі, в мене не мама, а як ото говорять кінь з яйцями, непослушна взагалі, вона мене слухатися взагалі не хоче. Так, що, йду я за своїм кавуном, там відео подивитесь, да? Про кавун. Відео на 2 рази розділила. О. Тишина. Цвіркуни цвіркочуть. У вас там цвіркуни цвіркочуть. Наталя, що кактуси вирощує? Це де аж Барнаул. Боже, ви отам живете, Наташ. Наталечка, ви отам живете. Отуди Барнаул. Отуди, отако даже. Отуди. Урал, туди го. Отуди Восток. Москва, Київ, у нас Київ. Туди. Отакой трошки і Москва. Білорусія, от туди. Міша, Молдова. Міша, Молдова, ти, Міша, отам. Молдова, от чуть нижче таку Одеса. От сюди Ніколаїв, сюди Херсон. Ну, от сюди таку даже і Дніпр. От сюди воно все йде. Ну, може, тако чуть-чуть. Сюди на Барнаул, Наташа, де кактуси. Казала, що там якийсь циклон пішов. Вночі плюс 5, плюс 7, а днем що, 15, по-моєму, да? Холодний. Ну, а у нас, бачите, такий циклон. У нас оце дожді поперло з югів. Все, дожді отсюди пішли. Вони хороші, я люблю ці дожді. Южні дожді люблю, восточні, северні. Ой, да. А от западний дощ, я його не люблю. Він, якщо отсюди шурує з запада, не знаю, з чим це може бути зв'язано, тому що у нас степова зона, а там може і за цих Карпат, і що, може, скоплення воздуха, тобто отут два холодний, отут два гарячий. От, он морський шикарний. Морський, вообще, юга, це хорошо. А отсюди, ну, отсюди може гром, гроза бути, да, оце все таке може бути. А отсюди з запада, це іде град. Я його не люблю. Він ще з тієї сторони йде поля, як іде оцей лівнєвий градовий дощ, плюс з полей тяне пре воду. Не зря у мене отут і дамба стоїть. У мене колись тут була дамба, потім ми її знесли. Ну, хто днем бачив, той знає. Ото як з полей пре воду, то щоб вона і отако гуцьком по каналу сюди, і пускай туди і тече, щоб вона мені не перла, тому що мої вже зрителі знають, да? Що все викорчовувало. Часник, тільки одні бороди терчали. Так, забираю я свого кавуна, піду я його зважу, ой, розріжу в хаті, та й дітки мої покажуть, скажуть своє мнення про цей арбуз. Я тобі хвостика такого відріжу. О, йдемо, зайчик, в хату. Боля каже, що? Вже з'їла? А де він? А чого не принесла? А чого на городі оставила? Ага, а кричала на мене, кавуна не треба садити. Ой, іди сюди. Не треба садити кавунів, у мене не ростуть кавуни, не ростуть. А як кавуна їсти? Кавунчика захотіла. О, така дівка моя. Так, я вже все, наче всіх закрила. Зараз позабираю ці лопати, позабираю відра. Кавуна зараз занесу. І що в мене там в дегідраторі? Сливи. Сливи у нас являться, дівчатки мої, завтра покажу, які вони підсохли і які, я там свіжі натруся за ніч, вітер, я вам покажу, які вони були в свіжому состоянні. Во. Сьогодні яке число? 16 вторник. Мені кажеться, сьогодні рекорд по відеосйомкам. Їх там, мабуть, за сьогоднішній день, скільки там штук? 6 відео. Хто там мене зустрічає, такий бородатий? Чолічка, гей, мамина дівчатка, кощавиця, і це у мене кощавиця. І Хасан у нас касавиця, і Чолі, і Юкі.
Всі красавиці, всі по своїм містам.